Вітаю усіх, з вами я Роман. Ми зараз шукаємо Теслу і попали на так званого кота. Кота, значить, давайте дивимося. От ми знайшли Теслу, яку можна вже купити за 25500. От переходимо на силочку. Переходимо на силочку і бачимо таку машинку. Ось так вона виглядає. Ну, відверто кажучи, хто просто так собі дивиться, здається, машинкою все добре, там трішечки невеличке зміщення. До речі, по комплектації вона досить таки потужна. От, пробіг 30 тисяч миль, 14 рік, ну, красота, бери машину і все. Але що кидається реально в очі, давайте уважно розглянемо. От, ніби все красиво, але дивимося ось тут зазор. Так. Дивимося далі по зазорах. Переходимо на цю сторону, дивимося наступну фотографію і бачимо, що оці всі зазори, явно не може машина бути якось так вдарена, що її там акуратно хтось переніс в сторону бампер. Бампер має певне кріплення для того, щоб його з цього кріплення збити, ну, то має бути якийсь удар. Тобто на перший погляд, в принципі, якщо так піддивитися під правильним кутом, давайте так скажемо, от, видно, що щось є не то, тому що ну, дуже все красивенько і дуже все гарненько. Перше, що ми робимо далі? Звичайно, що вдома просто так важко це зробити. За допомогою фахівців ми починаємо по історії шукати цю машину. А, і що ще кинулося в очі, от я фотографію скину, що на фотографії видно, що ось тут також є явно, що чогось бракує. Тобто, якщо машина так легесенько, акуратно була вдарена, то чому бракує якоїсь частини? Це є перпарід цієї Тесли, ось видна фара з лівої сторони. І тут видно, що після цієї фари тут все біда, біда реальна. Значить, потім ми починаємо шукати і знаходимо, ось тут, знаходимо наступну силочку, яка вона продавалась до того. Тобто машина була продана ось, та, не це відкрили, я перепрошую. Машина була продана ось така, а потім перепродана, притулили бампер і перепродається значно дорожче. Ось така вона була, істинна машина, вона ось така. Так, дивимось наступну фотографію. Ну, фотографії тут, звичайно, ніхто не старався добре робити, тут добре робити і нема потреби. Що можу сказати? Це є кіт в мішку 100%. На жаль, на тих фотографіях машина виглядає, здається, так трішечки треба поставити бампер і все буде добре. Тут ми бачимо, переглянути всі. Тут ми бачимо, наскільки машина є, з яким ударом. До речі, одна фотографія у нас ось відкривається, подивіться, що. Оце по факту, по цьому лоту, якщо її купити, цю машину, то буде ось таке. От ви отримуєте бампер, який вдома ви його знімаєте. І бачите от таку от красоту. В принципі, це ремонтується. Стоїть питання в іншому. Це приховано від людини. Тобто при купівлі, здається, бампер трішечки в стороні. Я можу від себе дати на завершення одну пораду. Якщо при купівлі на Копарті чи на інших сайтах, які там будуть, та, бампер і все на місці, це вже щось не зовсім правильно. Якщо бампер лежить в сторонці, все знято, все показано, така машина буде більш чистою і цей. Але в будь-якому випадку просто так на ура таку машину купляти не можна. На ура це просто проіграш. Тому що платимо гроші за машину, в якої бампер трішечки буквально в стороні, а отримуємо з такою добряче битою мордою. Ну, я думаю, це такий сюрприз реальний для покупців. Все, з вами був Роман. Можливо, вам щось з моїх відео пригоджається. Дивіться. Буду вдячний за лайки або дізлайки. Це також справедливо. Все, всім успіхів!